вечір в ефірі ток-шоу «Мир чи війна» і в студії з вами ведучі Роман Бочкала та Катерина Лисенко. Вітаю. Реанімація для економіки. Яким буде наступний рік для України та українців? Хто найбільше відчує на собі наслідки пандемії? Чи впорається влада з наслідками економічної коронакризи? Та чому у нас уже катастрофічно не вистачає медиків? В той час, як Європа готує новорічні послаблення, в Україні навпаки вже другий тиждень обговорюємо новий карантин. Тож, коли на нього чекати та, власне, що більше впливає на рішення влади? Все ж таки, думка медиків чи політика та великий бізнес? Будемо говорити про це протягом наступних 2 годин у нашій студії. І гостями сьогодні нашого ефіру є лікар-пульмонолог Євген Симонець. Я вітаю вас. Голова Асоціації власників малого та середнього бізнесу Руслан Соболь. Вітаю вас. Та політолог Тарас Загородній. І народні депутати Нестор Шуфрич, опозиційна платформа «За життя», Лада Булах, «Слуга народу», та Юлія Клименко, «Голос». Також на прямому зв'язку з нами буде включення з мером Івано-Франківська Русланом Марцинківим. Ми в нього запитаємо, як, власне, регіони зараз готуються до можливого локдауну, чи готові вони, чи навпаки чинять супротив. А також поспілкуємося ще з нашою спеціальною кореспонденткою Світланою Чернецькою. Вона працює у Лондоні. І поговоримо, власне, про те, що в Європі вже послаблюють карантин. І розпитаємо, як Європа готується до вакцинації. Але почнемо, давайте, з наших глядачів. Нагадаю, з першого випуску нашої програми через карантинні обмеження ми працюємо з нашою аудиторією в режимі онлайн. Всі ці люди протягом всього ефіру в прямому ефірі з нами можуть задавати питання. І, до речі, коли ми готуємо питання до наших гостей, ми враховуємо думку наших глядачів. Це люди з усієї країни, різного соціального статусу та віку. І сьогодні на зв'язку з нами будуть медики, ті люди, що втратили роботу після першої хвилі, власники бізнесу та працівники, яких вперше і найбільше торкнуться ті обмеження, які можливо, будуть запроваджені. І, звичайно, це українці, які на собі дізналися, що ковід – це не вигадки. Тож це люди з абсолютно різним досвідом і, можливо, з протилежними поглядами відносно карантину та епідемії. І, власне, перед початком ефіру ми поспілкувалися з людьми, запитали, чи готові вони до карантину, до нових обмежень, чи підтримують вони. Як вони розцінюють дії влади, чи вважають вони помилковими, чи навпаки виваженими і правильними. І, власне, я зараз пропоную послухати думку людей і з того і почати. Я думаю, що він повинен початися перед Новим Годом, для того, щоб не было скопления людей во время празднования. Сейчас, в принципе, похолодало, люди не так болеют, я думаю. И, ну, смысла я не вижу строгий карантин сейчас вводить. На вихідний день я вважаю, що люди всі можуть не ходити по всяких розважальних комплексах, посидіти вдома, а 5 днів можна попрацювати. Я підтримую дальнейший карантин. Я бы хотел, чтобы он продлился еще минимум 2 недели после Нового года для сохранения здоровья людей. Це краще під час новорічних свят. А зазвичай завжди на новорічну ніч всі виходять, всі гуляють, а мені здається, це найкращий момент для контакту. Мінуси. Возомнили о том, что они могут контролировать ситуацию, ни в коем случае у них это не произошло. Самая неудачная, пожалуй, наверное, попытка ограничить людей в развлечениях. Адаптивный карантин, в принципе, это было нормально. Где больше людей болеют, там, в принципе, можно было какие-то, ну, жестче вводить. Я думаю, что не нужно было школьников сейчас отпускать в школу. Вот это большая ошибка. Дети не могут придерживаться норм, расстояний, не носят маски. Вот. И, естественно, инфицируют учителей. Ну и так дальше пошло уже в семье этот вирус.
почули відповіді, так? Це що вважають українці? Думки розділилися, напевно, так само, як і серед політиків. Одні вважають, що його потрібно вводити, одні ні. Нестор Іванович, прошу вашу думку, тільки зніміть маску, так? Бо будемо погано чути вас. Дякую, Катерино. Я не случайно прийшов в маски, я хочу обратитися ще і ще раз. И не буду уставать обращаться к нашим гражданам. Носите эту маску, она кому-то спасет жизнь. Вы знаете, ковид уже постучался в дверь моей семьи, переболел мой сын. Сейчас болеет мой ближайший друг. Мы более 30 лет вместе идем по жизни. Заболел он, его супруга, его сын, его внук Максим. Вячеславу я желаю здоровья. 2 недели назад я провел на последний путь своего старшего товарища, генерал-полковника, командующего ВВС Украины, первого заместителя министра по вопросам чрезвычайных ситуаций Антонца Владимира Михайловича. Он был исполняющим обязанности министра после меня, когда я перешел на другую работу, перевели меня, так сказать, на другую работу в Совет национальной безопасности и обороны. И хочу вам сказать, ковид – это реально, это опасно, люди от него умирают, больницы действительно переполнены, больницы не готовы принимать такое количество больных. К сожалению, время, которое дали люди, пересидев в локдауне весной, не было использовано. Его просто протринкали, как и протринкали деньги, которые выделил народ Украины. А мы просто реализовали это, выделив 67 миллиардов гривен в мае этого года, в апреле этого года, для подготовки к тому, что происходит сегодня. По поводу локдауна. Я сегодня дважды задавал вопросы премьер-министру и министру здравоохранения. Объясните, когда будет локдаун. На прошлой неделе мы видели пики заболеваемости ежедневных. Украина даже вышла на 3-е место по заболеваемости в Европе в отдельный день, в отдельные дни. Если на этой неделе меньше больных, что это означает? Провалили тестирование? Скрывают реальную картину? Или действительно народ прошел, эпидемия прошла пик, и мы идем... Але ж, до речі, це якраз прийшло 2 тижні після карантину вихідного дня. Може, це ми відчуваємо зараз? Давайте скажемо так, карантин вихідного дня, ну, це смішно. Це ідіотизм, вони в кінці концов це признали. Ну, це ідіотизм, ну, як це? Ви самі вірите, що за 2 дні можна... Ну, тут є спеціалісти-інфекціологи, один з наших гостей – пульмонолог, наверняка в цьому розбирається більше, ніж я. І от сьогодні було обращення Зеленського, де Зеленський говорить, народ должен сам рішити, йти в декабрі в локдаун или нет? Я задаю вопрос. Я министр по вопросам чрезвычайных ситуаций. Работал, был заместителем Совета национальной безопасности и обороны. Не имея информации о моделировании, динамике развития болезни, не имея информации о готовности больниц принимать больных, не имея информации, когда мы начнем вакцинацию. Это все они, по крайней мере, должны знать. Теперь люди должны ответить, идти в декабре в локдаун или не идти. А вы как вважаете, до речи? Чи потрібно нам в нашей стране локдаун? Смотрите, я считаю, что нам не избежать локдауна, потому что мое твердое убеждение, что власть сегодня врет. Врет и о количестве больных. Я не верю, что у нас сегодня было 15 тысяч больных. Я думаю, их было минимум в 2 раза больше. И я вынужден обращать внимание на количество умерших. Сентябрь прошлого года, сентябрю этого года, октябрь прошлого года, к октябрю этого года на 15% увеличилось количество больных. Люди, которые умирают дома, их в ковидную статистику не включают, мы уже это знаем. И это, я надеюсь, еще станет, когда все это пройдет, это станет предметом расследования специальной следственной комиссии Верховной Рады Украины, потому что люди имеют право знать правду, что произошло, сколько людей умерло, от чего умерло и как власть спасала и готовилась к ковиду, имея и деньги, и имея время. Пане Несторе, от давайте, власне, запитаємо представника влади, Лада Булах. Чи не здається вам, що влада недостатньо розповідає, власне, про коронавірус та локдауни, тому такі різні думки ми зараз почули? Ну, давайте не будемо маніпулювати. Я впевнена, що епідемія ковід – це перша епідемія, де ми можемо спостерігати правдиві цифри. Цифри на національному рівні. Державний національний центр громадського здоров'я має чесну, прозору міс, тобто інформаційну систему, де
мінімізовано людський фактор впливу на цифри. Але це не виключає маніпуляції на місцевому рівні, де місцеві лабцентри можуть дійсно притримувати інформацію, видавати її вчасно, щоб не сильно збільшувати одразу зріст нових випадків. Але на національному рівні вона правдива і чесна. Це по-перше. По-друге, чи потрібен локдаун, який він потрібен локдаун? Для цього є фахівці цієї сфери. І їх лідерство, і їх думка повинна бути єдиною і беззаперечною. Ну, але це зараз і одного питання. Варіанта, ви збираєте цих спеціалістів, одного варіанта локдауну або безкомпромісного, і лише його однозначно не буде достатньо для того, щоб подолати оцей найбільший пік епідемії, який ми будемо спостерігати найближчі 2 місяці. Тобто одним локдауном ми не вирішимо проблему взагалі. Є низка медичних і немедичних заходів, які можуть зменшити кількість інфікованих. Чи є у вас стратегія, от якщо локдаун, а далі що? Тобто, ну, має якось з лікарнями щось вирішувати? Однозначно. Вакцинацію і це планувати. Не процес, це який локдаун, як низка подій ведуть один за одним. Це одночасні процеси. Дозвольте, починаю, хочу запитати. Ми пам'ятаємо відомий виступ, коли говорили, локдаун ведуть, коли буде 8 тисяч хворих на добу. В той же час, через півгодини, сказали, коли буде 9,5 тисяч. Тобто президент сказав, якщо не помиляюсь, 8 тисяч. Я не хочу виправдовуватися і бути дивіться, адвокатом далі, далі назвали пана цифру 14 тисяч. Потім 30. Потім, правильно говорити, потім 30 тисяч. Так скажіть, будь ласка, дивіться, ви давайте можете створити модель, при якій ситуації буде локдаун, щоб попередити людей, щоб вони підготувались. Я не виключаю, що локдаун як крайня міра розриву цепочки, епідем цепочки, він буде необхідний. Через це пройшли всі країни Європи, і вони подолали так піки. Давайте так дамо можливість людям відповісти, що нам чекати, давайте, яка давайте модель. Давайте відірвемося від цієї рутинної площини нашої дискусії і подивимося, що найстрашніше. Найстрашніше – смертність. І коли ми будуємо наші заходи тільки від економічних наслідків, незручностей у пересуванні громадян, відсутності розважальних заходів, це, це дитяча стратегія. Вмерти, на то сьогоднішній день вводити зараз збільшується чим скоріше, а не чекати, що ви дивіться, ви зараз сказали про смертність. Давайте по-чесному подивимося. Почекайте, я хочу, щоб ви зараз тільки скільки захворіває. На цифри. Смертність в Україні не збільшується. Це говорить про те, ми ведучі в цій студії, дозвольте, ми будемо модерувати дискусію. Всім дуже цікаво дізнатися, і ми про це збирались поговорити. Просто думаю, зараз буде якраз доречно. Власне, це нові дані соціологічної групи «Рейтинг». Я думаю, що всі ви бачили ці дані. І отут ми бачимо, що питання, чого українці бояться найбільше, так от кожен другий боїться втратити роботу, боїться втратити дохід. І лише кожен третій з опитаних боїться, власне, захворіти. І якихось наслідків до здоров'я, звичайно, смерть, те, про що ви говорите, це якраз наслідки. Так от люди бояться цього менше. Розумієте? Тому що не всі. Давайте запитаємо, можливо, чи лікаря, власне, пане Євгене, ваша думка щодо цих цифр, прокоментуйте. Дякую вам величезне. Я перш ніж прокоментувати цифри, я хочу подякувати пану Нестору за те, що ви прийшли в масці. Буквально 2 чи 3 тижні тому я на Фейсбуці виставив своє фото, де я на робочому місці в масці, нічого не розписував, чогось там дивного, про якісь хвороби, жахіття, нічого зовсім не лякав, просто закликав людей: вдягніть, будь ласка, маски. Ви б побачили, який був відгук на це повідомлення в Фейсбуці. Неймовірна кількість людей, якраз от вона чітко показує цю діаграму. Половина була за і казали: пане лікарю, ми вам дякуємо, що ви про це говорите. Дійсно, це правильно, абсолютно. Треба дотримуватись всіх соціальних дистанцій, треба носити маски, використовувати санітайзери і так далі. А інша половина, ну таке відчуття, що люди зовсім не розуміють, що я фахівець, я в цьому розуміюся, я кожного дня бачу величезну кількість хворих, яким немає чим дихати. І якщо я прошу, як фахівець, вдягни маску, то не придумуй. Ну якщо в тебе зламався, вибачте, унітаз, ти ж йдеш до сантехніка. Якщо в тебе зламався автомобіль, ти йдеш до автослюсаря.
А якщо в тебе проблеми з здоров'ям, ти йдеш до лікаря. Але в суспільство розділене, і воно, на жаль, не довіряє 100% лікарю, навіть якщо лікар вузькопрофільний і фахівець в цьому. З медичної точки зору, на вашу думку, зараз локдаун допоможе медичній системі трошки оговтатися, накопичити ресурс і потім з новим подухом там через місяць вийти і сказати, що ми можемо жити вже, як живемо зараз, наприклад. Я розумію, чому у нас в державі отакі терези. Бо люди так на думають. Одному боці здоров'я, а на іншому боці фінанси. І зараз, на жаль, держава знаходиться в таких умовах, що вона не може фінансово забезпечити або не може сказати людям, що через тиждень, через два чи через місяць ми вам допоможемо і ви вийдете з цього стану. І не тільки людям. Держава не може сказати навіть фахівцям, які допомагають хворим на ковід, сказати, ми вас забезпечимо фінансово, ми вас забезпечимо всіми умовами, ліками і так далі. От якраз стосовно статистики захворюваності я хочу сказати. 15 тисяч. А знаєте, чому 15? Насправді їх набагато більше. Нестор Іванович абсолютно правильно сказав, що більше людей хворіє. Чому? Тест ПЛР на ковід коштує достатньо велику кількість. Дочекатись, щоб його зробити, теж треба відстояти величезну чергу. Щоб зробити комп'ютерну томографію, запис в місті Києві, чек-лист на комп'ютерну томографію – 4-5 днів. 10. Мене записали через 9 днів. От, бачите, ще більше. Вибачте, народний депутат України в державній клініці, до речі, і «Слуги народу», чекав тесту 5 днів. І я в приватній клініці допоміг йому зробити його, там йому зробили на протязі доби. Тобто на шостий день він отримав альтернативний результат тесту, а державна клініка ще й на той день після обіду надала теж результат. Тобто, якщо народних депутатів, вони чекають по 6 днів результати тестів, ви чекали 9-й день на КТ. Ну це... А що тоді говорити про людей, які далекі від влади? Пане лікарю, І люди як роблять? Наприклад, в родині один захворів на ковід, здав тест, отримав позитивний результат. Вся родина інша має точно такі ж симптоми, і вони не здають через фінансову складову, через черги і так далі. Бо вони, а який сенс здавати, в нас все рівно ковід? Пане звісно, лікар, якщо вже у мене там... до вас питання. Скажіть, будь ласка, чи ви бачите значне зростання захворюваності і смертності від пневмонії за останні 6 місяців? У нас немає статистики такої, я не можу її знайти. Я давала депутатський запит, мені ніхто не відповів. Чи ви бачите це в реальності, да? Навіть без діагнозу ковід? Я чітко бачу, що є хворі, які помирають від ковіду. Статистику я, на жаль, нею не оперую. Ви бачите це порівняно з попереднім роком, значне зростання пневмонії? Я можу вам сказати не стосовно смертності, я вам можу сказати стосовно людей, які хворіють. Кожного дня я отримую прохання дистанційно проконсультувати, там стабільні випадки, ті, що не потребують госпіталізації. Пневмонії – це 10-15 чоловік кожного дня завжди. Тобто це значне зростання, навіть без діагностування. Це завжди був період, коли максимально... Пані Лада, але ж питання про те, чому немає цифр. Ви якраз сказали, що все максимально прозоро. Статистика зникла з пневмонії. Немає. Я давала депутатський запит, мені ніхто не відповів, скільки людей захворіло і померло за останні 12 місяців від пневмонії. Ніхто мені не надав такі дані. Немає. Мені написали, що таких даних немає. Померти від ковіда – це не означає, що померти від пневмонії. Ні, я про пневмонію питаю. Сьогодні моєї помічниці родичка померла, вже одужавши від пневмонії, від дірваного тромбу. Тромбоболія. І це наслідок перенесеного ковіду. Я хочу підключити до дискусії Руслана Соболя, голову Асоціації малого та середнього бізнесу. От, власне кажучи, зараз мова йшла про те, чого люди бояться найбільше – втратити роботу та відсутності розуміння, що буде завтра. Мабуть, для бізнесу це дуже важливо саме спрогнозувати, от коли, власне, ми маємо зачинитися. Не так, що просто влада скаже «завтра». Завтра закривайтесь. А розуміючи, через тиждень, за два тижні, за три, наскільки це важливо? Чому говорить в Україні? Ну, якщо в Германії в кінці августа, в сентябрі виходили мільйонні мітинги, а Германія – образець
значит, законопослушности, прогнозируемости и так далее. Если немцев заставили вернуться домой, выплатив 70% от показателей прошлых периодов, просто вот, ну, прямая финансовая помощь хозяйствующим субъектам, выходили предприниматели, в основном выходили люди бизнеса, частного сектора. И государство, Бундестаг проголосовал закон, 70% от показателей прошлых периодов, просто на карту прямой помощи, это заставило вернуться. Ну, у нас, до речі, зараз буде включення у нас этого, конечно, з Європи, да, у нас ми ще поговоримо про це. Вообще нет, ну, действительно, было бы абсолютно справедливо и честно по отношению к реальному сектору сказать, ребята, подготовьтесь, потому что у вас закупки, потому что вы планируете фонд оплаты труда, потому что вы что-то планируете. Подготовьтесь вот в этот период, значит, сделайте так, распродайте свои остатки, не закупайте, значит, товар на будущий период, мы закроемся. Ну, все понимают, что тяжело, плохо, не хочется. Ну, що робити? Пандемія. Поведінка людини завжди залежить від мотивації. Внутрішньої мотивації, особистої, і зовнішньої мотивації. Поліцейські, волонтери, національна поліція, просто керівник на підприємстві або власник магазину. Все починається з голови, розумієте? Спочатку голова говорить, а потім всі інші вже. Штрафи, коли є контроль, тоді також це збільшує мотивацію людини вибирати правильну поведінку. Люди перейшли больовий поріг контролю, я вам кажу зразу, вже ніхто нікого не боїться. У мене вопрос вам. Давайте ми ще не почули всі гості. Так, будь ласка. Ну, дивіться, чи потрібно запроваджувати локдаун? Я думаю, що всі лікарі скажуть, що потрібно. Питання в тому, чи будуть його дотримуватись? А я скажу, що ні. Чому? Тому що втрачена довіра до влади і до дій влади. Після, коли, ну, пам'ятаєте, був перший локдаун навесні. Всі слухали, всі ходили, всі розуміли, тому що нам повідомили, що буде підготовка. Все, ну, в принципі, для цього локдауну не запроваджується, для того, щоб медична система могла підготуватися. При 140 хворих на день. Так, підготуватися. Що відбулося? Був скандал з велюром, бізнес тоді не зрозумів, почекайте. Тобто ви нам сказали зачинятися, а самі працюєте. Далі пішло, розслабились, потім сказали, ну, начебто щось те, гроші з ковідного фонду тихенько у нас перейшли куди в дороги. Виявляється, потім виявляється на осінь, коли тоді ще попереджали, буде друга хвиля, що не підготовлені лікарі. Лікарі звільняються, тому що тут проблема ж в лікарях, в дійсності. Коли нам пан Смирнов і уряд говорять, що ми підготували нові ліжка і так далі, люди і лікарі хворіють, і вони звільняються. І в результаті що? Люди виходять з наступним до наступного до цього локдауну з наступним мисленням. Тобто вони нічого не зробили, вони витратили гроші невідомо на що. У мене люди перед страшним вибором, перед можливістю, теоретичною можливістю захворіти і точною можливістю втратити роботу, втратити доходи і не мати можливості пане себе захистити. Тарасе, одна лише ремарка, витратили і не витратили, бо насправді не гроші витратили. Дуже, ну, насправді не витратили, бо так. Лише третина грошей була освоєна, всі інші лежать, бо не проведені тендери. Ну це вони так говорять, почекайте, будьте давайте, ви так говорите. Вони дефіцит закривають цими грошима. Зараз не платежі вже великі. Навіть не по захищеним частинам. Тобто, почекайте, тобто гроші десь теоретично існують, але у вас затримки йдуть навіть по захищеним і незахищеним статтям. Так ви що, десь їх скердували, ці гроші, кудись не витратили? Я думаю, що в даному випадку це відверта маніпуляція, гроші в дійсності витратили, або вони йдуть в пріоритети точно не на ті питання, які потрібні. Ми бачили репортажі і по Одесі, і по іншим містам. Кисню не вистачає, лікарні в жахливому стані, розгортання додаткових лікарень, про що говорили до цього, не відбувається, хоча б там польові шпиталі, підготовка людей. Цього немає. Але ми говоримо, що у нас теоретично не витрачений ковідний фонд. Ну, як це пане Тарасе, дякую за вашу думку. Найбільший дефіцит у нас – це людський ресурс, лікарі, медсестри. Ми поговоримо ще. Давайте ще я зараз хочу звернутися до нашої онлайн-аудиторії і нагадати нашим глядачам, що якщо протягом програми ваша думка відносно питань, які ми задали, змінилася, будь ласка, звертайтеся до модераторів, які з вами на зв'язку, і ми дамо можливість вам висловитись та задати питання присутнім у студії. І з приводу локдауну. Хочеться дуже почути конкретні цифри, пані Лада, питання до вас. Тому що сьогодні Степанов заявив, що буде локдаун. Точно не в грудні, буде, напевно, у січні. Фігурує дата, що 2 січня президент Володимир Зеленський. Степанов, прем'єр-міністр сьогодні на годині запитань до уряду. І міністр, попередив, і прем'єр-міністр неодноразово, да, циркулює ця інформація. Чи у вас є конкретні дати, бо той же самий бізнес, представники якого друге сьогодні грудня, є? 2 грудня, я цитую. 2 січня. Січня. 2 січня і на 3 тижні. На три
На три тижні. На три тижні. Але це які умови? Гіпотеза. Чи тобто, слухайте, добре, що хоч хтось запитав на годині запитань це питання. Чому офіційно не можна було про це сказати всій країні? Щоб двічі зробити локдаун, для того, щоб двічі перервати ланцюг інфікувань. Лада, а скажіть мені, а як, що ви будете робити з трьома мільйонами людей, які приїжджають на Різдво між 25 грудня і 7 січня, ті, які працюють за кордоном? Ви що думаєте, вони не приїдуть? Ви пам'ятаєте, як того року це відбувалося? Як можна запроваджувати 2 січня карантин? Ні, а в чому проблема? Я вам скажу, в чому проблема. Тому що люди приїжджають, привозять інфекції. Україна відкрита? Громадський транспорт працює. Локдауну, якщо Україна відкрита. А от давайте зараз запитаємо. У нас на зв'язку мер Івано-Франківська, якраз Західна Україна, Івано-Франківщина, звідки дуже багато заробітчан. Пане Руслане, як ви нас чуєте? Вітаю, доброго вечора всім. От ви були проти карантину вихідного дня. Як ви оцінюєте рішення влади щодо запровадження локдауну з 2 січня? Ваша думка. Ну, насамперед хочу сказати, сьогодні на зустрічі з прем'єр-міністром у 3-й годині було висловлено думку, що ще не факт, що буде локдаун, і рішення буде прийнято після 20-го року. Тільки що нам представник монобільшості так підтвердив, що з 2 січня планують. Це народ. Будуть моніторити. Це прем'єр-міністр, міністр охорони здоров'я заявив на нараді всім міським головам, і після 20-го числа будуть ухвалювати. Ймовірно, локдаун буде, але міські голови, я особисто категорично проти цього локдауну. Вважаю сьогодні, ну не знаю, як в інших містах, в нашому місті позитивна динаміка. Якщо раніше ми навіть розгортали додаткові місця, і в нас в пологовому будинку в гінекологічному відділенні були пацієнти, де ми могли забезпечити киснем, у нас було максимально десь до 80 чоловік, то сьогодні вже немає пацієнтів в гінекологічному відділенні. Вони повернули в центральну міську клінічну лікарню, міську клінічну лікарню номер 1. Це приблизно 3 тижні тому позитивна динаміка розпочалася. Для Західної України локдаун – це удар по малому бізнесу. Ми не центральна Східна Україна, де є великі підприємства, які, для яких локдаун – це не є ударом. 97% сьогодні наших людей задіяні у малому бізнесі у місті Івано-Франківську. Тому для нас це є дуже важливо. Крім того, туристичний час, час, коли всі їдуть в гори, залишаються в тому числі в наших готелях в місті Івано-Франківську. Саме у цей новорічно-різдвяний свята, коли люди відпочивають і хочуть поїхати на Західну Україну. Тому для нас це надзвичайно складний удар. Крім того, буквально тиждень тому я мав можливість, ми маємо так щодня годуємо людей, які в кризовій ситуації, і ми роздавали їжу, щодня ми роздаємо цю їжу, людей збільшилося в рази, які сьогодні отримують безкоштовну їжу. І те питання, яке ви показували рейтинг, воно є дуже праве. Тому що люди сьогодні бояться за роботу. Якщо ще рік тому, півтора, наприклад, в комунальні підприємства ми не могли набрати людей, то сьогодні у нас черги тих людей, які готові працювати за, навіть за нижчу заробітну плату у комунальних підприємствах, інших установах. Тому це теж дуже страшно, коли люди сьогодні дуже бояться за роботу, дуже бояться втратити той дохід на майбутнє. Якась уже запас у людей завершується. Щодо закордону, дійсно, люди будуть повертатися. І хочемо ми того чи не хочемо, але сьогодні з 25 числа, фактично, в переддень католицького Різдва, тому що починаються канікули в Західній Європі, в Східній Європі, відповідно, люди будуть повертатися. Знову ж таки, іде пожвалення в цей час малого і середнього бізнесу, тому що малий бізнес розраховує заробити кошти до Нового року, до Різдва, і потім жити за ці кошти фактично лютому місяці, березні, оці місяці. Тому, нашу думку, треба дуже зважено до цього підходити, дуже дивитися ситуацію. Пане Руслане, можливо, на вашу думку, хочу почути. Ну, всі ж говорять, що локдаун – це єдина можливість зупинити там коронавірус. Можливо, його треба пізніше, на вашу думку, вводити? Чи, можливо, інші якісь шляхи, які б ви могли запропонувати тому самому Кабінету міністрів чи народним депутатам? Як ви бачите ситуацію, щоб і економіку зберегти, це час, коли люди заробляють, і щоб не було у вас негативної динаміки, а збереглася така позитивна, як ви розказуєте?
тут потрібно бути чесним і правдивим, і говорити постійно з людьми, так? Поки ми соціально якісь такі, ми не є Китай, не є якісь країни, і у нас люди, навіть як буде жорсткий локдаун, умовно, та громадський транспорт буде працювати, підпільно бізнес буде працювати. Тут багато речей. Нас потрібно враховувати ментальність українців і ментальність нашого народу. Тому більше спілкуватися, той має бути суспільний договір. Ваш рецепт, ваші поради. Ваші поради, ваш рецепт, як робити? Чи вводити локдаун, чи не вводити, чи вводити пізніше? Яким чином? Я вважаю, що локдаун не потрібно вводити. Якщо і вводити, то це в кінці січня, початок лютого, коли починається епідемія грипу. Тому що дуже буде страшно, коли епідемія грипу, а в нас традиційно в лютому місяці, згадайте, школи закриваються на карантин, ну, в звичний режим, от саме тоді потрібно робити цей локдаун, якщо його робити. Пане Руслане, ми вас почули, ви зараз лишаєтеся на зв'язку, от бачите, без грошів українці бояться більше, ніж ковіду. От все ж таки, що важливіше, здоров'я чи гроші? От, пане Євгене, цікаво, от, наскільки ви погоджуєтеся з думками мера Івано-Франківська? Ситуація дуже проста. А чи потрібні будуть гроші, коли вже немає людини? Чи потрібні будуть гроші, коли немає здоров'я? І тут я вважаю, що... Але можна, чи буде здоров'я, якщо не буде грошей? Чи буде за що лікуватися? Ну, тобто, розумієте, мінімальне лікування – це 10 тисяч гривень. Скажіть мені, ну звідки? В легкій формі 30. Це в легкій, ну я не знаю, ну 10 тисяч гривень. Ну скажіть мені, ну як людина може собі дозволити? Держава... Очевидно, що потрібен якийсь розумний баланс. Тут не треба робити грошей на лікування. Гроші чи здоров'я. А на що ми виділяли... Де оцей баланс знайти? Вибачте, на що ми виділяли 67 мільярдів гривень? Якщо люди самі себе лікують особисто, особливо ті, хто амбулаторно. А зараз людина сам на сам залишилася. Кожен громадянин України залишився сам на сам з хворобою. І він не думає ні про роботодавця, ні про державу, яка, можливо, його може колись, ймовірно, під великим знаком питання, допомогти чимось. Сам на сам з хворобою. Ви знаєте, я розумію людей... 8 мільярдів вже Національна служба здоров'я витратила саме на... лікарні, з якими підписано договір на надання допомоги. Правильно, це якщо людина потрапляє в лікарню. А якщо людина лікується вдома? А ми навіть вже перерозподілили ще плюс 6 мільярдів до кінця цього року. Тому не треба, але не все, що держава не фінансує. Так що тебе пневмонія, тебе не беруть в лікарню, ти вдома купуєш за свої. Давайте по черзі будемо говорити, бо у нас буде балаган. Але це величезні гроші, які держава витрачає на лікування. Ви говорите про мільярди, а там ми чуємо, люди стоять у чергах за безкоштовну Разрешите, я буквально одну ремарку. Когда представители власти говорят, что они профинансировали лечение ковида, ну, я думаю, у людей сейчас такое возмущение, ну, мы его даже сейчас в этой студии почувствуем. Люди сами тратят многие последние деньги, абсолютно некоторые так. занимают для того, чтобы купить эффективные лекарства для своих родных. Звісно. И это, к сожалению, правда. Видите, я не перебивал. 67 миллиардов. В аптеці, то я, так. Извините. А если он пойдет до своей лечебной клиники? 67 миллиардов. Пані Ладо, вы сейчас меня змушуєте... Электронный рецепт або направление на стационарную госпитализацию, он будет отримувати хвилиночку. Необхідне в рамках пакету Национальной службы здоровья. Пані Ладо, а чому не можна було зробити? Ну, ми можемо по черзі говорити. Пані Ладо, давайте все ж таки дотримуватись якогось етикету в розмові. Вибачте, ви мене перебили. Це всіх стосується. 67 мільярдів гривень. Із них 37 мільярдів пішло на дороги. А можливо... Не говоріть, будь ласка, вдвох одночасно. Слухайте, я вас не перебивав. Ну, ви мене голосом не візьмете точно. Почитайте мою монографію. Тому я хочу вам сказати наступне. І 67 мільярдів, 37 кинути на дороги, а людей навіть в легкій і в амбулаторній формі з пневмонією залишити вдома, щоб вони ліки або від вірусної пневмонії, або від, як наслідок, бактеріальної пневмонії, антибіотики купували за свої гроші, коли це наслідок ковіду, а ми виділили гроші на те, щоб сімейний лікар
давав їм рецепт на безкоштовне отримання ліків, навіть при амбулаторному, тобто домашньому лікуванні. А люди, правильно говорить наша колега і мій опонент в Верховній Раді, що 10 тисяч гривень – це вартість лікування, якщо пневмонію ти перехворієш вдома. Чому держава це не компенсує? Ми ж гроші на це виділили. Якби ви їх не закатали в асфальт, почули питання, почули, пане Несторе. Сенсі цього слова. Давайте, то люди лікувались би завжди. Це не проблема є, що давайте ви ваші не закатали. З ковідного фонду не належить Міністерство охорони здоров'я. Прикро, що ви про це якось забулися. Вони взагалі розпорядником є Мінфін, і він виділяє їх на потреби різних галузей для подолання, да, дійсно, проблеми ковіду. Коли не люди вдома лікуються від пневмонії, але гроші, держава має їм компенсувати лікування чи ні? Ви говорите одночасно року на систему охорони здоров'я. І безпосередньо сьогодні, з 1 квітня, вони йдуть через Національну службу здоров'я, там фінансується і стаціонарний пацієнт, і амбулаторний пацієнт, і пацієнт, який просто звернувся до свого сімейного лікаря. І не треба переконувати, що 100% всі видатки, всі витрати за діагностику і лікування покладено на гаманець пацієнта. Давайте припинимо цю дискусію. У мене запитання. Пане Несторе, ну це ми просто будемо зараз до самої реклами говорити про це. Ще багато тем. Лікування не компенсується? Ні копійки? У нас взагалі ніяке лікування не компенсується. Продовжимо, давайте вже в перерві, ви продовжите цю розмову. Але у нас пряме забезпечення ліками і діагностикою. Руслан Соболь, представник бізнесу, от знаєте, вже так слухає вас і думає, ну про що ви говорите? Колеги, я би хотів вернутися, собственно, к вопросу, що важливі здоров'я чи гроші. Да не нужны деньги, если нет здоровья, и наоборот, не нужна здоровье, если нет денег. Так что тут надо разобраться, мне кажется, в вопросе, да, а что решаем? Если нет цифр по здоровью, по заболеваемости, мы не можем дать адекватную оценку. Если мы не понимаем, что в реальном секторе происходит с экономикой, мы не можем сделать выводы. Так а что получается, что мы одно лечим, другое калечим, да? Мы сейчас спасаем жизни, это святая, хорошая функция, но мы убиваем реальный сектор, и завтра мы за него заплатим. Как потребители, как работодатели, как наемные сотрудники. Ваш опрос этому яркое подтверждение, нет? До речі, чи є у вас якісь, можливо, конкретні цифри? Можливо, ви якось обраховували це? Ну, давайте подсчитаем год. Сейчас закончится год. Если не ведут до конца года локдаун, еще кто-то будет выкарабкиваться. Смотрите, хорошая новость в том, что бизнес убить нельзя. Это окей, да, хорошая новость. То есть надо физически уничтожить людей, которые его ведут. Я надеюсь, до этого не дойдет. Да? Бизнес будет делать все, выживать, убегать в тень, перекредитовываться, договариваться со своими сотрудниками, но не закрываться. Последнее, что он сделает, это закроет бизнес. Так что это хорошая новость, бизнес убить нельзя. Но мы потеряем бойцов, мы потеряем штыки. Какая компенсация нужна вам на одно рабочее место на эти 3 недели локдауна, если его все-таки ведут? Вот какие цифры могут помочь вам пройти с минимальными потерями период локдауна, как предпринимателям? Нестор Иванович, так а нету такой цифры. Вот вы понимаете, что вопрос сейчас не в деньгах. Мы теряем покупательскую способность. Ми ходимо в рецесію, в економічну. Це те, про що зараз говорив мер, що просто люди стоять у чергах. Вопрос не в компенсації 8 тисяч гривень. Хватить ли 8 тисяч гривень? Ні, то це краще, ніж 0. Це краще, ніж 0. Давайте не будемо забувати, з нами на зв'язку Руслан Марцинків. Будь ласка, пане мере, можливо, ви щось хочете додати. Ви теж зараз чули дискусію у студії. Може, хочете прокоментувати? Я хочу додати про те, що насправді сьогодні є велика недовіра людей до, скажімо, таких заходів компенсаторських. Тому що у нас закони до кінця не працюють. Нагадаю, березень-квітень ми, як органи місцевого самоврядування, ухвалили рішення про скасування єдиного податку, оренди на комунальне майно. Але підприємці змогли, через те, що податкова не могла адмініструвати, тільки зараз, от зараз, в грудні місяці, вони отримують компенсацію за ті місяці. Тому сьогодні є тотальна недовіра підприємців, тотальна недовіра бізнесу. І про це вони говорять на всіх зустрічах зі мною, тому що ближче прийти до міського голови, розказати про ті проблеми. Тому сьогодні є недовіра, що влада виконує ті умови. Що те кредитування, яке обіцяється, воно буде дійсно прозоре і підприємці відкриють. Я підтримую доповідача, представників підприємців. Насправді сьогодні бізнес справді виживає, але тут важливо купівельна спроможність. Сьогодні купівельна спроможність зменшилася, і сьогодні підприємці це відчувають. Тобто самого покупця майже немає сьогодні. І оцей час саме до Нового року, до Різдва, за рахунок того, що люди приїжджають за кордон, за того, що люди десь, все рівно, як би ми не закривали, захочуть
відсвяткувати, є пожвавлення самого ринку. І тому дуже важливо оцей час, ну, якби пережити. Ще раз я кажу, друга половина січня, так званий мертвий сезон, в лютому завжди у нас епідемія грипу. От саме о той період часу треба максимально пройти так, ну, безболісно, тому що коли накладеться ковід, накладеться грип, це буде страшно. А щодо лікарень, знову ж таки вам хочу сказати, що сьогодні чому не думалося про кисень влітку? Ми своїми силами, що могли, провели кисень. І не тільки в профільних лікарнях, а тих лікарнях, які ми побачили, що ми можемо там класти пацієнти, дає можливість кисневого забезпечення. І тут є багато інших питань. І давайте про ПЛР не говорити, тому що сьогодні якість цього ПЛР-дослідження. От, наприклад, у нас є футбольна команда, яка зробила ПЛР-дослідження перед одним футбольним матчем. 25 чоловік отримали позитивні результати. Державні лабораторії. Буквально через 3 дні приватні лабораторії тільки 2 чоловіка отримали. Сьогодні медики в лікарнях дивляться по знімку КТ чи рентгену, чи є в нього ковід, а не по ПЛР-діагностиці і по іншому. Тому що знімок не збреше, а ПЛР-дослідження як забрали. Пане Руслане, ми дякуємо вам. Я хочу, шановні гості, хочу трошки змістити ракурс нашої дискусії, тому що наші редактори підготували дуже цікаву графіку, як Європа, як ми проходили цю пандемію, коли вводили карантини. Якщо на початку пандемії, як і Європа, так і ми з березня по червень вели карантин, то далі Європа діяла інакше. Вони почали вводити в жовтні, в листопаді обмеження запроваджувати, щоб зараз, перед святами, дати можливість підприємцям заробити, людям відсвяткувати в колі родинному свято, зменшити захворюваність, то у нас говорять про локдауни, про нові обмеження на січень. Тобто в жовтні, в листопаді ми про це не говорили, тому що у нас були вибори. І тому виникає питання, чи дійсно з медичної точки зору ми зараз говоримо про локдаун, чи більш з політичної і більш з політичної доцільності? От у мене питання до політолога Тараса Завгороднього. От цікаво, вибори. Коли, власне, питання пандемії, коронавірусу і так далі перейшло з політичної площини, точно, тобто навпаки, з медичної в політичну площину? Ну, дивіться, воно перейшло, я думаю, що з медичної в політичну після того, як під час локдауну і народні депутати, і їхні бізнеси працювали там. Да? Це обурило суспільство і тих, хто не працював. Далі. Самі народні депутати, я пам'ятаю, літку там, самі не дотримувались. І масочного режиму. Спочатку я, правда, перелякалася. Там, да? Я пам'ятаю, там хтось з депутатів навіть в костюмі в такому захисному прийшов і так далі. А потім самі не демонстрували, як треба поводити, а це теж комунікаційна кампанія, вибачте, будь ласка, коли самі можновладці не демонструють, що треба захищатися від цього вірусу, звичайно, що люди теж думають, ну, мабуть, це не настільки небезпечно, якщо вони навіть себе не бережуть. Тому в даному випадку це велика проблема, відсутність довіри. Вона виникла, я от думаю, якраз наприкінці першого локдауну і продовжується далі. Буквально, вибачте, дозвольте, дуже я хочу невелику ремарку. 4 хвилини до реклами. Все ж таки між локдауном і карантином є різниця. Тому що, в країнах і навесні, і зараз, оце, що зараз восени, це жорсткі локдауни, дуже жорсткі. Навесні у нас був період локдауну, я би сказав, мабуть, квітень і середина травня. А потім вже люди пішли. Після того, як ви правильно сказали, появилися ресторани, торгівельні центри, люди зрозуміли, що всім закон, а своїм все, люди пішли і були абсолютно... Пане Нестору, 4 хвилини, Лада Булах і потім Юлія Клименко, будь ласка. Підсилити позитивний результат, наслідки від локдауну, можливо, тільки якщо ми забезпечимо максимальну ізоляцію, самоізоляцію, без трекінг-контролю, якщо хвора людина, отримавши або просто прояви, або дійсно результати ПЛР-тесту, або ІФА-тесту, не буде знаходитись самоізоляції,
цей карантин взагалі не спрацює, ну, мінімально спрацює. Ні, ну, тому що влада тоді цього не робить. Це ж самоліт відкритий контролю. Сьогодні ми мали зустріч з представниками охорони Міністерства охорони здоров'я, ділилися досвідом Києва і пропонували максимально підключити ще. Це взагалі не медичні заходи. Це просто держава. Ну, от, до речі, таким шляхом пішла Японія свого часу. Вставляється, всі були дуже гарні результати. І Центр громадського здоров'я передає поліції, яка контролює, чи знаходиться пацієнт, хворий пацієнт вдома, чи він пішов десь гуляти. Колеги, я хочу сказати, да, швидко. Дивіться, оці 50%, які ви показали, вони чітко відображають 40% втрачених робочих. Тобто зараз 40% сімей втратили одного годувальця. І це чітко показано, що люди бояться залишатися з одним годувальцем. Це результат. І далі це буде тільки зростати, тому що зарплати зменшуються, годувальці зменшуються, і тому люди бояться залишати. Що стосується локдауну, я хочу вам сказати, що з нашими 3 мільйонами, від 3 до 7 мільйонів людей, які працюють за кордоном, які приїжджають між 25 грудня і 7 січня, неможливо зробити з локдаун. Це маразм, та? Ви люди просто люди приїдуть, все рівно поцілуються, будуть співати пісень, будуть все робити. Це неможливо. Якщо робити щось, то після 7 січня і вже на якісь. Але при цьому я вам хочу сказати, що це не буде єдиний локдаун. Ви повинні сказати, Лада, чесно людям, що це не єдиний локдаун. Потім весною буде третя хвиля. Вакцина наша буде в третьому-четвертому кварталі 2021 року. До цього часу ще багато локдаунів. Якщо є короткі репліка, пані Лада, ви просто йдете після цього блоку, тому ви можете ще сказати пару слів. Я думаю, що ми точно і не повинні, і не зможемо виконати цю роботу за наш кабінет міністрів. І мені здається, що сьогодні парламент навіть більше робить оперативних рішень, корисних рішень для підсилення результату роботи всіх міністерств. Підсумували, ставимо крапку. Мусимо йти на рекламу. За 10 хвилин побачимося і почнемо з включення нашої кореспондентки з Лондона і порівняємо досвід, як в Європі, як в Україні запроваджують локдаун, як його закінчують і як моделюють ситуацію. За 10 хвилин побачимося на перемикання. Так, до зустрічі.